Що нового ти дізнався про себе за цей час? От вже 62-й день. Що нового ти про себе дізнався за цей час? Як військо диванний військовий аналітик, я просто слідкую за цифрами, да, які мають щось показувати. Який твій попередній досвід і спосіб життя цьому, це, цьому допомагає? Я не буду вести нормальне життя. Якийсь час, тому що це ненормальна ситуація зараз, і буду вести життя, яке б ніколи в іншому випадку не вів. Що от українці взяли, побудували, можете самі порівнювати і дивитись. Ось зараз. Бачиш, в нашому діалозі вдалося це промовити, і я навіть соромлюсь сказати про це. Усім привіт. Ви дивитесь та слухаєте подкаст. Як ти думаєш? Це військова версія. Олексій Соболєв мій гість сьогодні. Льоша, привіт. Привіт, Андрій. Ми хотіли зробити це до війни, але зробимо це зараз. А потім, коли війна закінчиться, ще раз спробуємо. Ти у моїй студії, до речі, в синдикат Продакшн. Дякую, Синдикат Продакшн, який люб'язно визвався допомогти. Ми записуємо дистанційно, але звук ви будете чути класний. Олексія Соболів, ви знаєте, як CEO Прозора продажі диванного військового аналітика, дуже data-oriented людину в громадського активіста, в людину, яка добре, як на мене, розбирається психології, також випускника Institute Київ. І цікаво мені особистість. Льоша, з тобою хочу поговорити про те, як ти зустрівся з з війною, як ти зустрічаєшся з феноменом війни, з феноменом волонтерства, як твій внутрішній світ змінюється в дорозі, як тебе дивують і люди навколо тебе, і ти сам. Що нового про себе ти дізнався, про оточення, про яку Україну ти мрієш? Яку Україну ти бачиш зараз? Ось про такий набір речей хочеться з тобою поговорити. Ок? Клас, давай. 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 Цікаво буде. Найпростіше не так найскладніше, але найперше запитання, яке я зараз у військовій версії ставлю усім, таке. Який з днів війни найстрашніший був для тебе, і чому? Не знаю, мабуть, найстрашніший. цікаво, до речі, таке питання, тому що я не певен, що мені було лячно власне якийсь страх того, що відбувається. Тому що я не перебував да, в таких е е подіях, які б загрожували моєму життю. Ну тобто, звісно, ми всі живемо під обстрілами, да е але якось такої прямої загрози не було. Тому е не можна сказати, е коли ну перший шок, звісно, був. Е був перший день, але ну, в мен... у, у мене був план, що робити на цей випадок. Ми зібрали швидкі речі і поїхали до батьків під бровари. Тобто, і ось це якесь слідування якомусь плану, воно забезпечило. Тобто, ти робиш якусь дію, яку сам собі передбачив, і тобі здається, що ти контролюєш життя трохи краще. Да? Ось така штука рятувала. Але я пам'ятаю, що. Був день, коли мене пробило, і воно дуже схоже було. По Фейсбуку ходило ось цей цикл. Там то перші 21 день кризи, да, коли ти е, з нею якось е, там проходиш, да, що на 21-й вона вже нормалізується, а до цього десь там на 12-13 день ось е, доходить, що відбувається. І десь воно так в мене й вийшло. Я прям не знаю, е, півдня ходив, ридав, наступний день якось. Все воно знов зібралося і ну, почав працювати далі. А що що? Ви ж в бровари поїхали? Бровари були місцем атак агресивних. Ви якось потім змінили дислокацію? Ну так, от у мене у батьків дом дуже класний. Ми його всі дуже любимо, і батьки дуже люблять за броварами. І... Ідея була така звести туди всіх родичів. І так, власне, і сталося. Тобто, ми хоча б хвилювалися один за одного. Тому що. Е, ну так, е, не те, що ми це проговорювали, і це була, звісно, проблема, але всі так, е, всі так до цього відносились, мені здається. Але mm -hmm. ну, я так запропонував, Запланував, і воно працювало ось перші тижні, поки е, росіяни дійсно не почали вже наближатися е, до того села, де ми там були, е, їх відбили за 5 кілометрів до села. Тобто, нам пощастило, і це село лишилось неушкодженим. Е, але от е, десь за два дні до того, як танкова колона підійшла, там в п'яти кілометрів і її. Розбили, ми евакуювались, тому що ти чув вибухи все сильніше і сильніше, і е, бачив вже над тобою міги, які літають наші, і так далі. Було зрозуміло, що, мабуть, е, ну, будуть проблеми. От, і ми вирішили, що евакуювати е, моїх батьків, дружину, дітей до сестри в Братиславу, і знов таки вони всі разом, і це значно всім полегшує ось цю історію. Ти знаєш про бути одним. Це я думаю, що те, про що ти розказуєш, що ти сім'ю свою Братиславу перевіз вони там разом і це значно спрощує буття, з цим погоджуюся. Знаю іншу сторону, коли довгий час я не бачив свою сім'ю, не бачив свою дружину, і батьків ми тільки побачили в декілька днів тому. Як тобі вдається, який копінговий механізм тебе? Як тобі вдається бути одному? На що це схоже? Це... це... Також дуже класне питання, тому що е, я за своє життя один був, мабуть, дуже мало часу. Е, тобто, або я знаходився в якихось, е, ну був, був малий з батьками, потім я знаходився в стосунках і буквально свого ну життя. Якщо так правда подивитись, коли ти просто сам один, це було, не знаю, кілька місяців, мабуть. І завжди, коли я у відрядженнях я ось відчуваю цю якусь трошки неприродність історії, що ну, чогось не вистачає. Да? І це воно так не очевидно, поки ти з цим не, стикаєш, не стикаєшся. І тому, коли я тут опинився один, ну, ідея в мене виникла така, що. Добре, тобто ми е евакуювались е ось всі за кордон е родичі е десь на 15-й день війни. І виходить, що далі потрібно було кудись їхати. І, і ще Київ е не був зовсім да, спокійний, тому не можна було повертатися е додому. Це було, ну вони б хвилювалися сильніше, ніж мені було б комфортніше. Да? Тому ну, це був е не, не такий гарний вибір. І тому е я вирішив, що. Um, замість того, щоб Намагатись нормалізувати життя в якомусь ненормальному місці, да, під час війни знов таки, що знов-таки ненормально. Тобто, наприклад, можна лишитись у Львові, і там дуже схоже щось на київське життя. Більше того, там дуже багато людей з Києва і знайомих. Ти просто зустрічаєш на вулиці знайомих людей і, і все. Але е, ти ну мені здається якось всередині б себе самообманював. Тому я вирішив так зробити, що я не буду вести нормальне життя. Якийсь час, тому що це ненормальна ситуація зараз, і буду вести життя, яке б ніколи в іншому випадку не вів, і тому я поїхав просто по містах. Тобто в мене все, що лишилось, це е, автівка дружини, і е, наша команда Позоропродажі вона виявилась також розкидана по всій Україні. І я вирішив, що окей, я буду їздити туди, де знаходяться там дві-три людини команди, їх збирати, і ми таким чином будемо якось і підтримувати один одного. І от я цю ненормальність перетворив щось корисне. І, власне, таки було. Я ну, від'їздив ось всю, мабуть, е, це яку правобережну Україну, от і це було корисно, і люди були вдячні, і трапилась магія подорожі. Тобто, перетворив ось цю ситуацію, яка дуже неприємна в щось таке нове, чого б ти ніколи не в житті корисного не зробив. А це вже можна назвати твоєю новою рутиною? Чи це все ще те обмеження, яке нас в психології в коучингу вчать? Ти береш тимчасово? Ну воно вийшло тимчасово, тому що от я в Київ повернувся і. А, ну, відчуттів, які відчув, коли додому повертався, я не знаю. А, ну, в мене таких, мабуть, раніше не було. Тобто, а, значить, я під'їхав машиною під дом, а, під дім і а, виняв. А... Вийняв свої речі і йду, і щось собі там мигучу, якусь мелодію. Я не розумію, що просто щось там. І піднімаюсь на ліфту до, до свого поверху і думаю, так, що таке я співаю? Виявляється, я співав гімн. Тобто не знаю чому. Тобто воно підсвідомо і під гімн я, значить, України. Я відкриваю квартиру, і ось це відчуття, що ну, я вдома, воно існує, воно таке саме затишно твоє. І тобто якась перемога відбулася. Да? Коротше, тому ну, мені тут добре. От і я вважаю, що в Києві зараз відносно е, інших міст України так само небезпечно. Да? Е, якщо ну і інший випадок, якщо ти можеш бути в якомусь селі, яке дуже далеко від якихось стратегічних об'єктів е, військових залізниці, то там може бути е, трохи безпечніше. А так Київ, ну. Це, це, це те, де ми зараз живемо. Тобто ти обираєш знаходитися в чомусь, що є достатньо небезпечним, в, якби ти погоджуєшся з цим фактично. Це такий новий, новий, новий спосіб для тебе комфорту. Е, так. І до речі, як я знов-таки до цього прийшов і як я себе перевчаю? Е, в мене такий механізм от по життю я. Е... Зрозумів, що воно працює. Е, на будь-яку твою проблему завжди існує книжка англійською мовою, яка про неї розказує і тебе вчить, що з нею робити. Це просто аксіома. Тобто вона існує. Ти можеш її не знайти одразу, але е, такі книжки існують. Тому е, я почав от, після війни дивитися, які ж такі книжки цікаві є, е, може, про війну. От, і е, е, одну мені підказав Макс Ніфьодов е, – вона з е, книжка про те, як побудували атомну бомбу. І значить, щоб, хоча б, е, розуміти, чого може нам тут всім чекати, не знаю. Але е, про що вона? Е, вона дуже довга, але дуже цікава. І починається з того, там з батьків іноді тих вчених, які. Це все зрозуміли про фізику, про атомну фізику. Тобто, це книжки не про, про бомбу, а про те, як людина досліджувала атом, і вона проходить через дві світові війни. Так і тобто, ці всі вчені вони живуть всередині воєн, і там прям розповідається про те, як один з вчених він жив на двох валізах, і він був в Будапешті. Приходить туди війна, він переїжджає кудись там в Берлін. Туди приходить війна, він переїжджає в Лондон, да туди і е, паралельно робить якісь там відкриття пише статті, отримує там Нобелівські премії. Тобто, життя з війною зв'язані нерозривно. І я якось ось це слухаю, і ну, коли я слухаю аудіокнижки, я там всередині. І ти як проживаєш з ним ось цей шлях всередині війни, і ти всередині війни. І зрозумієш, окей, тобто нам пощастило, що ми жили 30 років без війни. Тепер будемо жити в війні, і нам потрібно до цього ну з розумінням ставитись, тому що це більш звичайно, мені здається, те європейської людини стан. Якщо подивитись да, там, на тисячі років історії, ніж той, який в нас був, ми просто про це не знали. Нам пощастило. Життя з війною зв'язане нерозривно. Я звідси забираю таку тезу, а, а назву книжки ти потім, будь ласка, повідом, повідомий нашим слухачам-глядачам також підкажемо. А ти знаєш, ти кажеш, гімн України ти намогикував. А я засинаю. Ми з дружиною зробили маленький ритуал в якийсь момент, коли нарешті воз'єдналися, слухати українських пісень зранку. І я засинаю щодня і думаю і співаю всередині себе. Ой, Лузі, червона калина. І... Все, вона просто є, застрягла, мурашки зараз пішли, і вона просто завжди в мені, в мені, в мені. Навіть хардбас ремікс, який хочеться прям гарцу... гарцювати. І це символ часу, як на мене. Так само, і те, що ти в могикав гімн, це теж, як, як на мене, показник того часу, в якому ми живемо. Якщо ти не проти, будемо uh, тоді рухатися далі. Так, ми зараз дослідили, як ти зустрів він, uh, які рішення ти мав до війни. Ти кажеш, я мав план, і ми реалізовували план, то ми робимо висновок, що uh, класно мати на що опиратися, і цей план це було щось, на що ти з сім'єю опирався. Далі ти кажеш, я обираю, я обираю створити новий спосіб. Життя абсолютно незрозумілому житті. Я почав подорожувати в Україну, бачити свою команду це і е, магія подорожі, і рутина, яка підбалансувала тебе, якщо можна так сказати, і тебе, і І Це користь, яку ти створив і для себе, і для інших. Окей, потім ти повернувся в Київ, який все ще такий самий небезпечний, і це твій свідомий вибір і і тому що ти з'ясував для себе, окей, що світопорядок він такий, я це свідомо для себе прояснюю. Життя з війною зв'язане нерозривно. Це зараз ми тут знаходимося. Підемо далі. тоді. Що нового ти дізнався про себе за цей час? От вже 62-й день. Що нового ти про себе дізнався за цей час? Мабуть, головне, що я можу жити сам. Тобто я ніколи не знав і ця, ну е, вона все одно відчувається незвично, але мені там е, у відрядженнях було значно незвично, е, незвичніше е, відчувати себе. І це дуже дивно, тому що я взагалі вважаю себе достатньо самостійною людиною, але е, відчуття трошки інші. Да? І тут е, е, факт такий, да? ну нічого не сталося, От сам е, даєш собі раду. Е, Якось так, мабуть. З такого, що е, про себе? Ну, мабуть, це так головний, головний факт. Що ти побачив, кардинально змінилося в твоїй сім'ї, яка зараз за кордоном, е, і ви в розриві. І, і яка з цих змін, як ти думаєш, най, найбільш суттєва? Не знаю, в нас одне було побачення з дружиною. Ми зустрілися в Ужгороді. Я, значить, спеціально повертався. Да, це, це якісь історії. З... Ми, ми любимо з нею дуже кіно Касабланка, і там також люди, знаєш, і існують в цьому лімбо, да? Меж, ну, поміж війною і миром, чекаючи чого. Да? І ось такий Ужгород. Він такий там за кордон. Там, скільки пройшов 10 кілометрів да, і вже спокійно. А тут може бути що завгодно. Е, такі, є таке відчуття трошечки в місті цьому. Е, тому я, я не знаю, е, я, ну, в мене молодша донька, їй 3 роки, і там, кожен місяць, коли ти в цьому віці не бачиш дитину, то вона дуже змінюється. І я зараз бачу ну, по цих фейстаймах всіх, що дитина дуже змінилась, подорослішала. От. А ще в нас є дуже класний ритуал зі старшою. Це також річ, яку я забрав з нормального життя. Ми з нею читали кожного вечора Гаррі Потера. Ми закінчили другу книжку вже під час війни і продовжили читати кожного вечора. І зараз також. Тобто... Це по фейстайму, ви разом читаєте? По фейстайму, так, я її читаю, і вона під це засинає. От. І їй дуже цікаво. Тому що після того, як книжка закінчується, вони довгі, да? можна піти подивитись в серію, і це класно візуалізує все. От, і це лишає якусь там і нормальність, і зв'язок, і вона це дуже чекає. Ем, от, тому ми таким чином якось зв'язались. Так да? wow. через це... дію. Ось, мабуть, що, що цікаво. Значить, через таку дію ви залишаєте нормальність і ваш зв'язок. А я можу собі уявити, що це дуже такий ритуал, який тебе персонально також підтримує? Так, дуже, дуже. Тобто я знаю, що я щось з нормального життя сюди з собою забрав. да? І, і воно моє, і ми не віддаємо його. Да? Значить, Це ритуал, який ви забрали з нормального життя, він твій, ви його не віддаєте, він залишається. А які ритуали ти втратив, І про які жалкуєш найбільше, а про які. Тю ну втратив, втратив. Цікаво. Не знаю, ну вся Ну, є ритуал точно, як там вкладаєш дітей спати. Це прям для нас це десь на півтори години щотижнева практика. Да? І. Її не вистачає просто тому, що ви разом, да? тобто ви можете е, ну, тримати один одного, от, і такого не вистачає. Е, ну, але от з неї лишилася остання частина, якраз перед сном, для е, старшої доньки. Тобто для молодшої ні. Е, і, і з нею важко тримати зв'язок по ФейсТайму, тому що. Ну, от, Діти в цьому віці не так увагу можуть тримати сильно, а мені нічого їй запропонувати. Тому ось тут. Але наслідки я побачу, коли вона приїде. Сподіваюсь, вони будуть не дуже сильні. От. Я можу запитати в тебе оціночне судження про, про те, коли ти вважаєш ви зможете побачитися в Україні. Вони збираються приїхати десь в середині травня. Знов таки, це звичайно залежить від безпекової ситуації, тому що ну, не хочеться жити е, да, з відчуттям небезпеки, яке потрапляє до дітей, да, тому що це трошки інше, ніж те, яке ти можеш як дорослий е, е, переварити. От, і... Ми подивимось, тобто, можливо, вони сюди приїдуть, е, приїдуть на якийсь час, і якщо е, там війна е, не буде закінчуватися чи буде там небезпечно, то ми вирішимо щось, і то вони поїдуть. От, будемо дивитись, але що цікаво, от, наприклад, в нас співробітники є, які весь цей час знаходяться в Україні, е, також дівчата. І от ми нещодавно з ними роз, е, розмовляли. і вони такі: блін, а ось це ж можна виїхати. І відчути, що немає тиску цього да, війни, тобто реально трохи видохнути. Да, і може варто так зробити. Вони зараз планують просто поїхати на кілька тижнів та за кордон. Трошки це все відпустити. Ось цю напругу, і можна повертатись. Мені здається, це також практика нормальна е, зараз. Ні в кого місця цього немає, да, але ти обираєш між домом. Тобто, все одно в домі буде комфорт і ну такий затишок, і цим тиском. Та? Тобто, можна міксувати, мабуть, не знаю. А що, що робити? От іменно, що робити? Та, та, зараз момент проявлення і, і креативності в, в рішеннях щодо себе, щодо своєї сім'ї, та й щодо свого життя в цілому, У мене виникло запитання: ви як сім'я, який горизонт планування зараз маєте? Та як всі, е, це скільки. Він, до речі, він зростає. Да? Кожного, можна, кожного два тижні ти щось собі, може, думаєш трохи надалі. Але зараз, ну я, от, як військо диванний військовий аналітик, я просто слідкую за цифрами, да? які мають щось показувати. І, і що ось ці військові цифри показують, що е 9 днів назад почалася ось ця е атака нова росіян. І вона з такою ж інтенсивністю, як була атака, коли вони йшли на Київ, ну і по всій Україні. І а, їм вистачило сил на місяць, так? І от 9 днів цього місяця, якщо ми робимо аналогію, це той аналітичний метод, яким я працюю завжди. Да, ти дивишся на історію, що там спрацювало, як воно було, і можеш зробити свої якісь припущення. Да? Тобто, якщо ми робимо припущення, що е, це буде щось схоже на те, що було в березні, то от в кінці травня е, буде якась зміна. От і або буде, значить, якісь перемовини, або в них потрібно буде більше людей, а це значить мобілізація. І тобто, якщо мобілізація, то буде війна довга. Якщо будуть перемовини, може там хтось щось вирішить. Таким чином, от плануємо до кінця травня, а там далі будемо дивитись по ситуації. Я зрозумів і дякую за пояснення. Як саме ти і ви, як сім'я, до цього прийшли. Ми з дружиною домовилися в горизонті. Трьох місяців з моменту 1 квітня і там робити ітерації. І це більше не з аналітичної сторони, а тому, що дуже складно взагалі уявити рік. Просто складно уявити рік. Окей, я тебе запитаю про наступне. Про що, про що я тебе запитаю пізніше? Це про те, як ти працюєш зараз і як робота тебе підтримує, отримує про відновлення України і про роль Прозора. А на крок назад ще про персональну частину. На що схожий зараз твій сон? Як він відрізняється, як ти, як ти його менеджер? Сон, ну, сон загалом нормальний. Організм сам чогось прокидається, сьомій стабільно. Це ну це схоже на те, як прокидався е, я до, е, до війни, але там ніяких е, ніяких будильників немає, нічого. Е, воно само так відбувається, і е, в мене немає проблем зі сном. І це добре. Були проблеми от в перший, в перший тиждень, я пам'ятаю, були дні, коли просто неможливо було заснути, тому що було, ну, такий шок. І ми з дружиною навіть дістали якусь пляшку, значить, чогось просеко, і там випили щоб просто заспокоїтись, тому що це було неможливо. Після цього нормально. Я спав в дуже дивних місцях, дуже різних, і, дуже... і це таке міжсезоння, між зимою і весною, де вже і опалення немає. Коротше, і у всьому вспав. Оце нормально, тому що ну, життя ненормальне, воно як, не давалось тебе, ось це відчуття, що. Наче все нормально, але ти відчуваєш щось на те? Все було ненормально, і мене це робило більш комфортним. Да я знав, чому все так? Я тобі... е, от але проблем зі сном, да, не було. Угу. А як тобі видається, що, що тобі, Олексію Соболєву допомагає в цій ненормальності залишатися нормальним? Я це бачу по тобі, і ти схоже так себе сам переживаєш. Який твій попередній досвід і спосіб життя цьому, це, цьому допомагає? Я знаю, я зазвичай я зазвичай, ем, ну, ем, зазвичай намагаюсь якось практично е, до речей підходити, да? і е, не те, що не емоційно, да. А, От, от, власне, практично. І якось розважливо про щось там розмірковую, розповідаю. І це теж частина, тому що, наприклад, я у нашій компанії відповідав за підготовку нашої компанії до війни, і мені здавалося, і знов таки по тих розмовах, які я мав, і е, ну, з різних джерел, да, е, що її не буде. І через те, що може ось ця якась. Ну, тобто, наприклад, було зрозуміло, що в них не вистачає сил і не вистачає логістики, вона не підготовлена, і буде видно за два тижні до того, як, як ця логістика там нафтабази, е шпиталі почне з'являтись, тоді буде зрозуміло, що вони готові до наступу. Цього не було. І ну, це звучало логічно. Тобто, вони. Ну, Путін зробив нелогічну річ, да? але от ми дивимося, нема логістики. Спитали у Міністерство оборони, вони кажуть, ні, немає. Тобто ми знаємо, окей, хоча б за два тижні ну, в нас не буде таких історій. І тут от воно що вийшло. Тому я трошки відчуваю себе, знаєш, через це трохи винним, тому що дуже багато людей на, на цю розважливість покладалися. да? <Муз.)> тому воно, воно звідти йде. І зараз так само. Тобто головна. Річ, яка да? війна закінчиться. Це те, що нас історія вчить. Яка б вона не була, коли, навіть якщо вона 5 років, е, йде якась там дуже довга війна в минулому сторічі, да? але вона все одно закінчується. Тобто і всі міста відбудовуються, і таких прикладів вже є там, ну, тож, також там сотні, в да? mm -hmm. сучасній історії навіть. Це значить, що твоє завдання просто е, зберегти собі життя. Да, От і все. Да. Е, якщо. Вижити, да, і ну, коли ти знаєш чітко мету, ти можеш. Чітко її в дії якось прогнозувати. Друга річ, яку я собі під час війни зрозумів, тобто, тобі потрібно е, зберегти собі життя і зменшити страждання хвилювання. Тобто, якщо ти зберігаєш собі життя таким чином, що, не знаю, там всі інші десь страждають, або твої, е, твої рідні страждають, то це, мабуть, поганий е, да, поганий шлях. Таким чином, якось це потрібно мінімізувати. І от е, механізми, які, коли всі рідні в безпеці, а ти тут один, вони трошки за тебе хвилюються, ти не Лізеш на рожон кудись там, да, і от ви виконуєте цю мету. І вона просто заспокоює, тому що ти ну є мета кінцева, вона доволі зрозуміла тому чого, чого нервувати, якщо ти знаєш, що робити. Да? Якщо не знаєш що робити, то чого вже нервувати? Якась така сторона. Мені абсолютно зрозуміла твоя логіка. І в мені здається, що я в цій парадигмі також знаходжуся. Обираю її для себе. Правда, цікаво, як наші читачі і слухачі. Наскільки вони в такі парадигмі. Якщо захочуть, напишіть нам, будь ласка. У мене таке запитання тебе. теми. В ці 60, 60 днів, ці два місяці, багато з нас переживають просто неймовірну кількість болі. А що тобі болить найбільше за цей час? Мені. Um, my... no. um... Мабуть, те саме, що і всім, да, е, я розумію або намагаюсь зрозуміти, тому що ну, я, я розумію, я не зрозумів ще. Тобто, що е, десь кілька десятків тисяч е, людей, е, наших українців, навіть не на військових, загинули. І ось там е, це все. Ну, всі історії з передміст Києва, да, які люди ще й страждали перед цим. Ну, тобто це дуже болить. І е, там, масштаб ось цієї болі в Маріуполі ми навіть не, не розуміємо. І я намагався, мабуть, багато людей може намагаються якось це інтерналізувати краще, е, але ну, ти не можеш це уявити. Може, от побачивши. Е, якісь що, кладовище, там, де буде просто тисячі цих поховань, ти можеш ну, якось. Тому що мозок він відмовляється. От просто на назвати 10 тисяч я не відчуваю нічого, хоча це просто жахливий жах. І це також в своєму роді ну, щось дуже жахливе, да? якщо ти кажеш ці речі, і воно тебе налякає. І от е я ще помітив, наприклад, е що. Важко дивитися якісь фільми, вони стали нецікаві, тому що драма там будується дуже часто. Ну, комусь загрожує там, смерть. да, Головний герой може померти. Ти такий, ну, типу, і що? ну, В чому тут драма? Ну, помер. ну, там Кожного дня тут помирають люди. І ось це доволі жахливо. І воно прийде. Але. Як це от також, коли всі казали, да, ніколи знову, да? тобто люди забули це все, це дуже зрозуміло. І ми також забули, навіть через те, що в нас була да, з 2014 року війна, багато не так відчувало це все сильно. І навіть ті, хто, мені здається, я от розмовляю з людьми у нас, які працюють, які так само з Донецьку е, виїжджали, вони теж, е, ну, тому що людина так влаштована, йому да? це всередині не треба. І я намагаюся якось це запам'ятати надовше для того, щоб воно Ну, ти відчував наслідки своїх вчинків сильніше, тому що ця річ не зупиниться там допоки я живий, мабуть, так точно ти знаєш. Коли ми говоримо, коли я думаю, коли ти говориш про десятки тисяч жертв українців і. Mm. Що я відчуваю про цьому? У мене таке. Я не можу I can't relate, таке відчуття іноді, що таке відчуття, що моя психіка просто не дає мені зрозуміти весь пиздець і, і, і весь жах того, що відбувається, і як головне це відбувається. Я дивлюся на фотографії, і таке відчуття, що я нічого не відчуваю. Я боюся того, що я нічого не відчуваю, чесно кажучи, ти зараз своїми словами допоміг мені це якось вербалізувати. Коли, коли щось стосується моїх близьких, наприклад, мої кузини, двоюрідні брати і сестри, вони всі дні провели в Чернігові і в селах біля Чернігова. І я навіть не уявляю жах, з яким вони знаходились там. Я лише бачу тексти, дзвінки, і, але і, я не знаю, як це. І я турбуюся про те, що я мало відчуваю, начебто. В, ось зараз, бачиш, в нашому діалозі вдалося це промовити. І я навіть соромлюсь сказати про це. Ось. Не знаю, Слуха, що всі треба. такі. Це, це, ж, це ж зветься, наче як це? Тровина виживших? Синдром да, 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 того, да, того, того залишився живим. І от я їздив по всій країні, ну, з половини країни, мабуть, да, і всі люди кажуть одне й те саме. Кожен відчуває, що він робить недостатньо. Людина, яка в окопі сидить, вона відчуває, що е, ну, підпалила мало танків. Типу, два танки це ж взагалі нічого, бо там тисячі. Е, ті люди, які волонтери, мало доставили цієї допомоги. Ті люди, які працюють на роботі, мало працюють на роботі. Я теж відчуваю, що я мало працюю на роботі. В мене не може бути вихідних і так далі. Ну тобто, неважливо на якому ти рівні, от всі я з ким не спілкувався, всі відчувають одне те саме. І ну, це нормально. От і в мене ще ти, ти питав, як я себе да, uh -huh. що мене до таких роздумів спокійних приводить? Ось ця якась нормальність. Е, коли я розумію, що ну так влаштована, не знаю, психіка людська, да, там або світ, що ось це нормальність, воно якось мене відпускає. Я приймаю його і далі з цього виходжу, щоб зробити трошки краще, може. В який з днів війни тобі вдалося знову розпочати працювати на достатній ефективності, щоб відволікатися і, і якби, нормалізувати себе? Десь восьмий, мабуть, восьмий, дев'ятий щось таке. Дуже було важко. Що, що класно спрацювало. Що до війни в нас ми що. Два дні збиралися на 20 хвилин усією командою. Там по е, ну по відеозв'язку, і проговорювали останні новини. Да? Що ми знаємо про війну? Вона ближче, не ближче. У нас були якісь сценарії. Ми от про це говорили і казали, що треба підготувати. Якісь там не знаю, готівки ну, різні речі. І ми, як війна почалася, просто стали збиратися щодня е, о 9.30, і е, десь це займає 15-30 хвилин, і з цього починається кожен день. От вже скільки днів е, було, е, ми потім вирішили, що по, е, десь на третій тиждень війни е, в неділю ми відмінили, а в суботу приходять, ну, там лише 10% команди. Е, е, але ось ця річ, вона, по-перше, ти до 9.30 маєш. Прокинутись, вилізти з цих новин, які ти постійно, да, думскролінг цей припинити, себе привести до ладу, поснідати, якщо можеш. І о 10 ти вже ну окей, ти вже сів працювати, і ти працюєш. І багато от наших співробітників кажуть, що це їм допомагає досі. Да? Вони знають, що є такий режим. Вони не примушують себе так просто взяти і працювати. І це е, допомагало. Але так, да, ефективність була в перший тиждень е, низька, і мені, ну е, як? Я трошки себе виню, тому що я бачив, ну, бо лідерська позиція вона е, зобов'язує, тобто це відповідальність. Мені пощастило, що от в мене зам Даша Марчак, вона. Е, вона в перший день просто іммігрувала, ну іммігрувала. Вона в перший день поїхала на Ано-Франківську область, і їй було спокійніше. Тому що я частину, ем, частину часу робочого, в перші 11 днів, коли ми були там за броварами, ти дійсно присвячував цій історії з. Чи достатньо безпечно тут знаходитись? Да? Хоча ми всі тут разом знаходимось, як, е, е, як сім'я і так далі? От тому е, а вона опинилась в безпеці, і звідти вона так само через роботу просто е, біжала е, від новин, і це ну, допомогло організації підхопити і так не просісти? Ти здорово, як на мене, від, відмітив лідерство. Я хочу запитати тебе, знаєш, цими інтерв'ю, що я роблю і для себе, і я, я маю надію, що і для суспільства усвідомлюю те, що відбувається, і така документація способів усвідомлення війни, в якій знаходимося, ми з моїми героями, і питання: те, яке лідерство спрацьовує, які якості грають роль зараз, для мене персонально вкрай цікаве. Якщо ти можеш за ці 60 днів сказати, які з персональності твоїх лідерських якостей людей в твоїй команді най то, що найкраще спра... ну, та, найкраще спрацьовують і мають найбільший сенс зараз, то які ці якості? Що я точно зрозумів, що у війну з'являється дуже багато невизначеності, і люди віддають віддають відповідальність нагору. Тобто, ми просто і в цьому проблема, тому що і я сам такий, і ми будували організацію спеціально, яка відповідальність спускає якомога нижче. Тобто, хто виконує речі, той і приймає рішення. От, і в війну так не можна. Тобто, дуже складно зібрати людей і казати: ну. Там приймає якісь рішення, тому що навкруги стільки не визначені, що це маєш приймати ну, перша особа. І я трошки зафейлив там, мабуть, не знаю, в перші три тижні в цю історію, і іноді зараз фейлю, тому що ем, ну, потрібно брати на себе цю відповідальність, ламаючи е, те, що ти будував, да? тобто забирати у людей ось е, якраз право приймати рішення, е, щоб їм було легше. І, і Я досі може, якось так не, не адаптувався до цього, тому що ем, ну воно просто так в нас побудовано і мені складно може так перейти швидко, дуже Але е, в нас був класний випадок, коли ось ця горизонтальна наша історія, е, ну з тим, як влаштована організація, вона дуже класно спрацювала. На третій тиждень ми зібралися всією командою. І там попередньо підготовку підготувавши, зробили такий брейншторм, що взагалі ми можемо працювати робити зараз. І ми накидали, проранжували за дві години купу ідей, там 20, з яких чотири одразу виглядали, як от власне, ми всі віримо, що це реально робити. І ми прям ці чотири ідеї зараз робимо, і в них є якісь ну вони здаються корисні іншим. І це цікаво, тому що в цьому приймали участь там 50 людей по відеозв'язку. І воно реально спрацювало. І я за дві години. Тобто, в мене, мабуть, в практиці ось такої віддаленої роботи ніколи такої ефективності не було, і команда дуже вся молодці. А ти цей феномен чому присвячуєш? Способу лідерства в чи ще чомусь? Не знаю. Тобто, е, це, це гарне питання. Я трошки над ним міркував. От, в мене немає відповіді, але е, я знаю, що власне те, як ми будували організацію. Е, що ну, відповідальність на тебе, і ти маєш е, висказуватись, коли щось думаєш. І тобто е, всі, всі це робили, але конструктивно, тобто ми вчили людей до цього. І е, через те, що команда дуже гарно синхронізована, то от вони е, не в різні боки, знаєш, дають ідеї, да? А в, якусь, в якийсь один і доповнюють його широко. Да. І коли вся команда е, сходиться в чомусь, то це зрозуміло, що воно з різних боків вірне. Е, от, мабуть, через те, що от ми два роки це будували і якусь команду сильно налаштували, і таке можна було зробити е, під час війни. Да. Тобто всі відповідально поставились знов-таки. Це чергова просто зустріч в зумі, знаєш, на яку ти можеш прийти. Ну, що там? Як начальство -то тобі каже, ти там щось поговорив і кінець. Не, всі відчувають, що це наше підприємство, і нам треба з нього щось робити. Мабуть, Виходить, що буде. культура, яку ви будували два роки, вона дає результат під час супергіперкризової ситуації, війни, ось такий дає фундаментальний результат. Це здорово, це, це мені здається, дуже крутий рординг і це те, що необхідно розповісти людям. Тому що життя далі буде продовжуватися, і треба буде будувати нові команди. І нові конструкції. І тоді можна закладати ось ці принципи. Добре, Льоша, 10 хвилин приблизно у нас є. Е, ще дві-три речі, можливо, про, про роботу. Ми з дружиною регулярно дискутуємо, а вона е, фінансовий контролер і аудитор прекрасний це є одна з її ролей. І ми говоримо про те, як Україну ми будемо відбудовувати і хто має контролювати гроші, які будуть надходити так чи інакше. Нехай це будуть. За планом Маршала, європейські і американські інші світові гроші, або це будуть російські гроші, які не тільки з репарацій, а десь зараз вже заблоковані. І тоді запитання, яке міловано в себе ФБ, і багато хто вже підіймає, хто має це контролювати? Чи буде прозоро в цьому задіяно? І як? А яка твоя персональна думка? Як би ти хотів, щоб було? Я от, по-перше, що одне з таких відкриттів війни? Наскільки українці офігезні. Тобто, ось те, що нам захоплюється весь світ, це прям, ну, воно заслужено. Е, ну як ми діємо в кризу, як ось ці всі горизонтальні зв'язки, е, громадська спільнота і як люди стали довіряти один одному, просто тому що в нас зрозуміла мета спільна. да. Е, це ну воно. Викликає в мене захоплення. Я її інтерв'ю дивлюсь і просто з людьми, знайомими, незнайомим розмовляю. Е, ну, дуже, Ми дуже класні. Тому мені здається, е, от, е, я якраз 24 лютого мали анонсувати е, курс про довіру, про те, як працює довіра. Да? Е, значить, і... Я дуже так вивчав останні, не знаю, роки це все з друзями, і ми хотіли так розповісти всім. І от перша річ, яка довіра, тобі потрібно видобувати довіру до себе. Після того ти вже вчишся довіряти іншим і потім довіряти спільнотам, довіряти інституціям в державі і так далі. Тобто, от нам потрібно довіряти собі, як українцям, тому що в нас найкраща в світі закупівельна система, найпрозоріша, да? найкраща в світі ось, система для продажу або перерозподілу нерухомості. Ось ми. Це, це факт. У нас є купа міжнародних нагород. Тому ми можемо, як українці, будувати систему. Яка буде достатньо прозора, щоб ми самі контролювали, або е, ну робити спільний контроль е, з заходом, е, і щоб це було ефективно витрачено, тому що знов таки на захід, е, якщо от коли штати виходили з Афганістану, там вийшла купа звітів про те, куди ділися ось ці мільярди, десятки мільярдів доларів, мільярди. які витратили на Афганістан. Тобто там просто почитати ці звіти, і там ну жесть. Е, жесть і українська корупція, ну, десь е, може і, і іноді, іноді нервово, е, нервово пали цигарки, розумієш? Тому е, просто ідеалізувати, що прийдуть ельфи і нам все побудують, не буде такого. А ми, як українці, здається, ось нам просто потрібно зберегти ось цю не знаю згуртованість під час війни. Вона, звісно, буде розвалюватись після війни. Але ми маємо собі довіряти, і ми маємо знати нарешті, яка мета да, що. Цей ворог він нікуди не дінеться, і якщо ми будемо себе неефективно і погано вести, то наші діти або наші онуки будуть знов страждати. І я дуже сподіваюся, що ніхто не буде цього хотіти, і люди будуть просто ну, довіряти і собі, і один одному, і робити добро. Мені цілком зрозуміло. Мені цілком зрозуміла твоя відповідь. Ще хочу запитати тебе е, про рівень та якість. Е, Комунікація, яку ти бачиш від держави сьогодні і стосовно війни, і стосовно військово-політичних процесів, які важливі для нас з тобою, для соціума. А ти активний громадянин, уважний громадянин, дуже аналітичний громадянин. Що скажеш? Ну, от війні, як я казав, рівень рішень він нагору йде. І те, що президент. Робить там щоденні або кілька разів на день ось ці включення. Це прям це, це будь-які книжки, і це кажуть, що так потрібно робити в кризу, коли лідер має на себе брати ось цю відповідальність, сказати, який план, що ми робимо. Тобто це дуже добре, і ну це для Зеленського природна роль, і нам дуже пощастило, що саме так і сталося. Тобто, він свою роль ну робить на 5 з плюсом. І Дуже дуже вдячний йому за це і його команді, яка дійсно це все готує. Це дуже важко. Я от розумію, що не знаю, скільки разів я зустрічаю десь там в соцмережах черговий потужний виступ Зеленського і так далі. Ну тобто, не можна генерувати по три потужні історичні виступи на тиждень, а вони дійсно там потужні. Тобто люди цитують ці фрази, чи ось з нещодавної прес-конференції, коли він просто ну каже: От людину вбили, ну за що? Ну тобто і. Людей це єднає, це дуже класно. Друге, військово-аналітично ну, мені. Ем... Є люди, які може перекладають ось ці сводки генштабу, тобто військові аналітики, які дивляться також. Треба дивитись, звісно, на там російську частину. І вони дуже часто брешуть, але там є переміщення, якісь да, і там назви цих містечок, в яких ведуться бої. Тому люди звідти роблять роблять якусь картину. Цього мені здається на війні достатньо тому. Наскільки взагалі це, мабуть, зараз найбільш е, відеодокументована документована війна, яка в світі була, да? тобто стільки стільки всього. Тому казати, що цього не буде достатньо, якщо ти просто порівняєш з іншими конфліктами, да, то скажеш, ну а покажи конфлікт, який більш прозорий, ніж цей. Мабуть, його не буде, тому ну, я не очікую. Тобто, ну мені здається, що це ось найкраще, що о, можна отримати інформаційно зараз. Ти спостерігаєш, ем, ти спостерігаєш початок чи повернення до ем, прийняття е, вибач за такий, може, трохи патетичний і, і такий дуже каснезичний. До повернення до корупційних розмов, розмірковувань до того, що от вже там парселат з інших схематозіки будують про те, як відбудовувати Україну. а Давайте, от ми тут це під нас підлаштуємо, а через Прозоро не будемо проводити, а не конкурентні компанії не будемо ставити. Ем, я не мав сумніву, що так буде, ти не мав сумніву вірити, що так буде. Але що, що ти думаєш, ми можемо зробити, аби все ще заподі... ем, запобігти цьому. Е, ну, Таких розмов я зараз не бачу. Да, е, точно. Головна, не те, що проблема, а те, як це буде робитись, держава буде відгрівати в цьому дуже-дуже е, ну, дуже важливу роль. Тобто ці гроші не будуть розподіляти там громадські організації чи українське суспільство, а будуть розподіляти ті люди, яких ми вибрали або виберемо на виборах. І це потрібно розуміти, що ці кошти будуть, тобто е, ніколи люди, які працювали на державу, не Оперували в українській історії такими коштами, і це потрібно розуміти, що це про ну, це факт. Да? І ніякі ельфи закордонні це не зроблять. Тому а, нам потрібно побудувати, от, як громадянському суспільству, таку систему, яка б дозволила і ефективно розпоряджатися, да? щоб не просто все записати правилами, і потім ти не можеш зробити там. Нічого взагалі, і для того, щоб це було достатньо прозоро, щоб не було ніяких питань і була довіра до того, куди ці гроші йдуть. Тому, от ми зараз активні як українці, і нам потрібно ось цю активність лишати далі, тобто і працювати краще, коли війна закінчиться, але не переставати бути активним громадянам і так само. Ну, свою діяльність просто направляти от в це конструктивне русло, яке є критика держави. Вона добра, тому що вона відповідальність додає державі, да? але. Наступний рівень за критикою можна там долучатись десь, пропонувати щось, тобто він більш активний. І мені здається, що через те, що е, в короткий проміжок часу будуть витрачені на відбудову дуже дуже великі кошти, то просто займатися критикою нам буде як суспільство неефективно. Потрібно було більш активно приймати участь. І я знаю, що зараз е, ось ці люди, і громадянське суспільство, і політичні е, гравці, вони об'єднуються навколо ось цієї ідеї, типу, прозорого відповідальної. Відбудови, і я дуже сподіваюся, що це буде не якась там окрема там громадянське суспільство проти влади. Да, а що влада разом всі просто е підпишуть щось або домовляться, що ось так нам всім буде зручніше, краще в Україні собі будувати нову класну державу, і ми, як всі, загалом погоджуємося. Я певен, що ось ці речі є базові, які всі можуть е домовитись про це як, як країна. Льош, це звучить як формування оновленого суспільного договору, ну, в тому числі, так. Е, тому що, от е, коли він буде, я сподіваюся, він зараз буде проговорюватись 100%, тому що всі зрозуміли, що як раніше не буде, і буде так. Да, і е, я дуже сподіваюся, що ми всі візьмемо на себе більше відповідальності так. І я точно знаю, що це війна покаже, що українці можуть це зробити, да тобто вони собі довіряють, вони реально можуть досягти ну що завгодно. І от коли кожен на себе візьме трошки більше відповідальності, то в нас все буде добре. Я в це от справді справді вірю. І це такий дуже, знаєш, такий up-moment, upward-moment, такий про відповідальність, що ми справимося споримося на завершення про тебе і про твою відповідальність, яку ти взяв на початку війни, коли почав робити аналітичні диванні аналітичні звіти. Ти зробив на цей момент, здається, 17. Що ти, коли війна закінчиться, хочеш з цим робити? Можливо, в книжку перекладеш, в інфографіку, ще в щось. Чому ти взагалі це почав? Заради чого? І яка кінцева мета? Я почав для себе і потім зрозумів, що якщо мені це буде цікаво, то, скоріш за все, ще комусь буде цікаво. І дійсно це багатьом стало цікаво. Люди шерять і дивляться, що вона показує. Вона показує інтенсивність, інтенсивність боїв, і ти можеш трошки прогнозувати не просто на описі того, що сьогодні сталося, а що тиждень тому сталося. Ти не розумієш, як насправді відбувається. Ти можеш прогнозувати безпекову ситуацію. Трошки краще. От коли було там е, замедлення з е, уповільнення та, два тижні тому, його, його, було видно, да, його було видно. І ти розумів, що трошки, е, ну не знаю, трошки спокійніше стало, менше людей е, помирає. Е, от, і це додає такої прозорості, і ну ти трошки тобі здається контролюєш ситуацію краще. Ем, от що з цим буде далі? Ну по перше, ми зробили дуже класно як бізнес-аналітика є е, е, втрат Росії. І я сподіваюся, от якось це в іноземному твіттері, тому що ми її переклали тепер англійською. Такого інструменту немає. Мені здається, що це найбільш прозора аналітика, яка в світі зараз існує по цій історії. Хочу, щоб там в іноземному твіттері воно якось підняло, що от українці взяли, побудували, можете самі порівнювати і дивитись. Ам, нічого, я дуже сподіваюся, що ця навичка вона зникне. Дуже чим, чим раніше, тим краще. Я зрозумів. Я дуже тобі дякую за твій час і в... за таку твою одночасно виважену і розважливу позицію. І ти начебто кажеш, що ти інт інтелектуалізуєш і раціоналізуєш речі, так, можливо, але при цьому мені вдається, що ти їх цілком проживаєш як людина, яка так чи інакше розуміється на тому, з чого ти створений психологічно. Я мрію побачитися з тобою вже вживу в студії. Чим скоріше, тим краще. Можливо, на сам кінець, ти маленьке звернення до українців скажеш, ми українці офігезні, і тому треба собі довіряти. Друзі, ми всі з вами зможемо все, що захочемо. А ми хочемо добра, і це прям факт. Це дуже приємно знати, що ти на стороні добра, хочеш добра і офігезний, і зможеш все, що хочеш. Так що не забувайте це, мій гість Олексій Соболєв. Ви слухали та дивилися подкаст. Як ти думаєш його військову версію? Мене звати Андрій Сусленко. Якщо ви хочете підтримати наш проект, донайте на наш PayPal. Дуже дякую. І дякую, Синдикат Продакшн за організацію цього запису. Льоша, спасибі. Я тисну на стоп.